Шановні чоловіки міста Сміла у віці від 18 до 60 років, які мають військові квитки. Просимо вас звернутися до військового комісаріату для постановки на військовий облік та визначення призначення на воєнний час. Особливу потребу складають медичні працівники чоловічої статі. З собою мати речі першої необхідності просимо з розумінням поставитися до ситуації в країні.